Мене в Ялті навчив один випускник ГУЛАГу, який за бандуру колись при Сталінові ще відсидів 15 років. При Хрущові його випустили, і він взявся за старе, і в Ялті, де йому взагалі сказали, що там це безнадійна справа, а він організував капелу бандуристів та ще таку, що стала народною, їздила і в Франції, і в Румунії, і в Польщу, і всюди. Він мій приятель, він мене навчив грати. А як давно ви граєте на бандурі? З 56-го року. Я, правда, тоді був капітаном комети, яка на підводних крилах швидко, Ялта-Сочі, Ялта-Одеса. Бандуру з собою возив так для душі, для потіхи. А оце шостий рік на пенсії вийшов на панель і в різних містах граю. Як вас сприймають слухачі на вулицях міста? Ну, східних там, в Криму, в Одесі, Дніпропетровський, як екзотику якусь таку історичну. А тут як рідного якогось такого чоловіка, який співає народних історичних пісень стародавніх. Адже кобзарські традиції колись на Україні були поширені до 33-го року повсюдно. Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб кулі минали, щоб шаблі не брали голівонки наші, щоб кулі минали, щоб шаблі не брали. Що мене найбільше радує в цьому процесі, що весь цей приріст базується в основному на товарах народного споживання. Я думаю, що ми по рокові по цьому війдемо в десятку областей України по об'єму виробництва товарів народного споживання. Це на 15% більше, ніж за 10 місяців минулого року, на 15%. До державного бюджету 97,7 мільйона гривень, в тому числі грішми 85,5%. До місцевих бюджетів 104,2 мільйона гривень, в тому числі з живими коштами 89,8 або 84%. Тобто доля взаємозаліків в бюджетах, бюджетних платежах до державного бюджету і до місцевого бюджету теж значно знизилась, коли рівнять до минулих років. На сьогоднішній день на автозаправних станціях використовуються найновіші технології. Це сучасні паливороздавальні колонки, обладнані системами рекуперації парів. Пари, які скупчуються, особливо влітку, внаслідок нагрівання не викидаються в атмосферу, а збираються, конденсуються і скидаються в окремий резервуар спальним під А-80. Одне з основних питань – це питання зливової каналізації. От. У відповідності до вимог, значить, є, по-перше, покрівля сама дороги повинна відповідати стандартам ті, які установлені. От. І, по-друге, ці стоки йдуть в грязеприймач, бензомасловлювач. Після того певними машинами, значить, нафтомасла здаються на нафтобази. От, грязевідстійники йде відкачка, так само здаються на певні підприємства, які мають це приймати і цю ліцензію. Нам в даному напрямку треба всім скеровувати свої зусилля на те, щоб існуючі заправки і ті заправки, які ще будуть будуватися в місті, зробити все можливе, щоб ні каплина, ні грамина, ні якісь аерозолі попадали в навколишнє середовище. Це є обов'язок для кожної автозаправки.